Олександре, ви все-таки людина творчої професії, і, е, напевно, є якась можливість там, виступати більше з концертами, бути на цьому мистецькому фронті, ніж на справ... справжньому бойовому? Чи ви не думали про це? Е, я не дуже розумію, як це можливо просто. Ну, тобто, е, я коли дивлюсь на інших музикантів, які зараз поїхали в тури там, по світу, там, по Європі. Я щось не розумію, як це взагалі можливо в тому плані, що коли ти військовослужбовець, ти знаходишся е, в особовому складі частини, у вас є якісь задачі там вашого підрозділу. І я не знаю, який це існує алгоритм, крім як коли тебе списують за поранення. От. Все, все інше в принципі. Взагалі то мало бути не, не дуже можливим або е, обмеженим в рамках України. От. Е, тому, е, Але ви б хотіли. Я вважаю, що всі концерти на сьогоднішній день ну, через мій внутрішній стан, вони особисто для мене не дуже доречні. А після перемоги, я думаю, ми встигнемо надавати концертів і поспівати пісень. Зараз е, ну, особисто я сконцентрований на іншому. І, е, і вважаю, що всі в принципі, і музиканти вони теж мають концентрувати увагу сьогодні на Збройних силах України, тому що е, те, як, е, наскільки це було важливо 24 лютого нації да, об'єднатися і всім стати на захист, на сьогоднішній день, коли йде е, надважливий контрнаступ, який розставить дуже багато крапок в подальшому розвитку подій, сьогодні не менш важливо їх присутність, так само, як і моя на фронті, я вважаю. Тобто, як мінімум, навіть з концертами для підвищення бойового стану там в своїх, в першу чергу, підрозділах. От. І вважаю, що вважаю негативним тим, що в такий важливий відповідальний історичний момент якраз дуже багато музикантів, які вже були мобілізовані, були в лавах Збройних сил України, зараз роз'їхались там по світу в свої концертні тури. Сьогодні ми маємо бути ще більше об'єднані, ніж ми були об'єднані 24 лютого. А може на натомість мають прийти там, скажімо. Інші чоловіки, які ще не мобілізовані. Можуть, але ж і ми щось можемо. Ну, в принципі, ну, я не знаю переважно таких, які з 24 лютого просто за власним бажанням перестали там, воювати, захищати свою державу. Знаю, таких, хто через серйозні поранення перестав не має змогу захищати, і то намагається. Люди на протезах, от, там, з, нашої, там, з нашого підрозділу, хлопець йому відірвало стопу. Він вже там каже: я чекаю, коли я відновлюсь, і почну далі працювати. От, працювати в військовому плані, звісно, на фронті. Повторюю, що я, я вважаю, що сьогодні участь кожного музиканта медійної персони ще більш важлива, чим це було 24 лютого. Як ваша родина реагує на те, що ви в армії? Ну, звісно, всі переживають, тому що війна це не відпочинок на Мальдівах, а це постійна небезпека для життя. І особливо жінки, там мама, дружина вони ж. Вони ж по-жіночому сприймають слово війна. Вони уявляють все те, як вони бачили це в фільмах. І через це переживання у них, звісно, максимальні. Дружина постійно там, відмовляє мене. Вона каже: Ти вже повоював, хай інші повоюють. А чого от той не воює, а ти воюєш, ніхто із них не воює, а ти воюєш. А ти й донатиш, і ми там дуже багато донатимо, там, можна було б обмежитись і цим. От. Але я внутрішньо відчуваю, що, що я потрібен на фронті, що я можу своїми там, діями приносити ефективність на фронті. І, і мені в тому, в тому середовищі реально комфортно. Тому що я знаходжусь серед просто кращих синів, синів нації. І я завжди хотів бути в такому середовищі. Реально чистих, мужніх, найкращих людей не просто нашої країни, а реально цього космосу, існування всесвіту. Тобто я таких зустрічаю просто. Найчистіших просто воїнів справедливості. Тобто вони не вбивці, вони не кілери, в них ніколи не було бажання там заподіяти шкоди комусь взагалі. Ці люди дуже люблять все навколо рослинки, тварин. Ну, це, це реально воїни світла. І тому мені добре в такому середовищі. Ну, в мене особисто з'явилось дуже багато там, друзів, побратимів, і, і для мене це важливі люди. Ви не тільки вступили в Лави Збройних сил України, але й донатите великі суми. Як на мене, це такий вищий левел патріотизму. Яка ваша мотивація? Мотивація, щоб якнайшвидше закінчився цей жах, і ми нарешті здобули справжню державність, справжню незалежність, яку ми не маємо з часів Київської Русі. І у нас два сценарії один найгірший. Це просто країна руїна, ми це теж проходили. І один найкращий, до якого я рухаюсь, який зробить ну, майже кожну родину в найближчій перспективі реально заможною, щасливою, це Європейська держава України. От і я розумію, що е, на сьогоднішній день, чим більше ми віддамо, чим швидше ми. Переможемо тим швидше настане той щасливий день для мільйонів українців, і тому на сьогоднішній день е, там моя родина е, віддає більше 50% свого доходу щомісячно, іноді 70, іноді 80. Е, загальна там сума е, спочатку повномасштабного вторгнення. Я так не рахую, бо я доначу постійно і дуже багато донатів таких. Не дуже там великих там, по дві тисячі гривень, але це там я в стрічці зустрічаю там поранений військовий, там ще хтось. А із великих донатів, то ну, не менше 2 мільйонів гривень, це 100% спочатку повномасштабного вторгнення я задонатив різним підрозділом, не включаючи навіть свою роботу, тому що за кошти, які я отримую заробітну плату. То за ці кошти в основному я забезпечую свій підрозділ тим, чим необхідно. Це там еко різні, там okay. передавачі для там, дронів. Ну такі різні речі, які теж коштують ну, немало там грошей і постійно ламаються потрібно щось міняти, відновлювати автівки, там купувати якусь резину і. Ось е, ці питання стосовно якраз е, свого підрозділу я завжди закривав якраз за, заробітною платою. Тобто свої бойові ви по суті віддаєте і залишаєте в спродах? Так, ну, я мобілізу... коли мобілізувався, я навіть не уявляв, що мені будуть платити гроші, я на це і не розраховував. Там, коли сказали, що є якась заробітна плата, я кажу: ну окей, я якраз і е, е, теж спрямую на нашу перемогу. Моя сім'я тфу фу Забезпечена завдяки моїм слухачам через те, що е, з монетизації музики, відео е, моя, моя родина, в принципі, ми маємо пасивний дохід, який ми теж я ж кажу, 50-70% щомісячно з, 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 так само спрямовуємо на там, купівлю дронів. Ну, на сьогоднішній день переважно дронів, дронів, камікадз, розвідувальних дронів, тому що зараз відбувається війна дронів і артилерії.